Ракет, капець. Було таке враження, що, знаєте, як повернувся 24 лютого, от трошки таке було хвилювання. Масована ракетна атака не оминула Прикарпаття. Окупанти випустили по області 5 ракет. Одну перехопило ППО, а решта поцілили по критичній інфраструктурі. Жоден працівник станції, дякувати Богу, не постраждав. На місці працюють працівники ДСНС. Над усуненням наслідків ракетних ударів працюють і досі. В енергосистемі області впала напруга. Чиновники закликають місцевих максимально економити з 5 до 10 вечора. Ми зменшили освітлення на 50%, зменшили кількість випуску наших тролейбусів. Також ми звернулися до всіх підприємців, щоб повідключали вивіски, повідключали різні прилади, які зараз не на часі. І прикарпатці дослухалися. Споживання електрики впало на 15% і віялих відключень не буде. Станом на тепер стан мереж в області задовільний, схеми нормальні, вимкнути споживачів немає. Обмежувати своє споживання електроенергії в вечірній час – це дуже корисно для енергосистеми. Звісно, формат нашої праці ми змінюємо відповідно від тих всіх умов і від тих безпекових ситуацій, які ми маємо. Дитячі садочки зараз закриті, вони не працюють. Навчання всі діти переведені на онлайн-режим. Прикарпатці поставились до ситуації з розумінням. Стресова ситуація, очевидно. Але без паніки працювали на роботі, перебували у бомбосховищах. Вірю в нашу країну, вірю в ЗСУ, так що добре. Прикарпатців атака рашистів не налякала. Життя у Франківську практично не змінилося. Єдине, про що можна зауважити, так це паніка деяких водіїв. Остерігаючись дефіциту пального, вони кинулися до ОЗС. Але дуже швидко ажіотаж зник. Всі наші автозаправні станції вони мають в наявності паливо, тому ніяких підстав для паніки чи хвилювання, чи для тих черг, які ми певний час один день спостерігали, немає. На час тривоги в Івано-Франківську зупинятимуть громадський транспорт. Обмеження діятиме тиждень, каже міський голова. Цей тиждень ми бачимо, що ворог вдається до таких масованих атак, і тому цей тиждень по максимуму. Я в себе в виконавчому комітеті, виходять тільки ті люди, які забезпечують життєздатність, і ті люди, які, скажімо, працюють з людьми, контактують з людьми. Тобто ці люди працюють. Решта на дистанційній методі роботи. Оголтуються від масових ракетних обстрілів і сусідня Тернопільщина. Всі зусилля в регіоні спрямовані на відновлення електрики. Ми відновили живлення практично в одній третій області по всіх населених пунктах. Станом на зараз залишається ще 32 тисячі абонентів, які не мають можливості підключитись до електроенергії. Загалом це десь приблизно 191 населений пункт. Утім, віялих відключень, кажуть чиновники, не уникнути. Графіки вже оприлюднені. Область споживає в середньому 220 мегаватт електроенергії. На сьогодні ми маємо можливість отримувати з тих джерел, які залишились неушкодженими, тільки 120 мегаватт. Зараз ми чекаємо для того, щоб наших сусідів, де найбільше пошкоджені джерела живлення для нашої області, лінії пошкоджені, щоб де проводяться відновлювальні роботи, щоб ці роботи були закінчені. Через проблеми з електрикою в місті є перебої із водопостачанням. Інформація щодо роботи котелень у Тернополі. Частина котелень відновила подачу гарячої води у будинки. Тернопіль Міськтеплокомуненерго працює над тим, щоб якнайшвидше повністю відновити гаряче водопостачання по всьому місту. Оптимізували в Тернополі і роботу громадського транспорту. В разі масової ракетної атаки рух тролейбусів і маршруток в місті буде зупинятися. Жанна Турчак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.